Перший етап розроблення перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад Закарпатської області, який тягнувся з 2015 року, завершено. Нарешті документ затвердили і в нашому краї. Наразі у плані 60 ОТГ, хоча обласна адміністрація пропонувала 54, а колишнім Мінрегіонів було запропоновано 40 громад. Є у нас вже рішення, ось воно, про затвердження перспективного плану. Це рішення від 26 вересня 2019 року, номер 1589, про схвалення перспективного плану та рекомендація обласній державній адміністрації подати його на затвердження до Кабінету міністрів. Передбачає, зокрема, в Ужгородському районі 8 об'єднаних територіальних громад, в Перечинському – 3, в Великобрезнянському – 3, в Мукачівському – 6, в Рахівському – 4, в Тячівському – 9, в Хуському – 4, в Виноградівському – 4, в Берегівському – 3, в Іршавському – 5 об'єднаних територіальних громад, в Міжгірському – 4, в Оловецькому – 3 і в Свалявському – 4. З детальною інформацією про ОТГ можна ознайомитися на сайті обласної адміністрації. Робоча група, яка працювала над моделюванням перспективного плану, і надалі працюватиме тепер уже над його коригуванням. Також буде проводитися моніторинг звернень громад краю щодо створення ОТГ. Це звернення про врахування інтересів, це просто, коли пишуть, що ми такі-то просимо звернути увагу і передбачити в перспективному плані. Є інша колонка, це інформація про створення робочої групи. Це є момент, коли розпочалася процедура утворення ОТГ. Потім йдуть громадські обговорення, вони нас інформують, хоч не повинні це інформувати, але для нас це важливо, оскільки ми фіксуємо для подальших внесення змін. Зміни будуть вноситися орієнтовно до лютого 2020 року, коли планують внести зміни до Конституції України про таку адміністративну одиницю, як об'єднані територіальні громади. Подають проекти рішення без печатки чи підпису, тобто немає достовірності того документу. Ну, от такі от бувають технічні такі помилки. Інколи прописують в назві об'єднана територіальна громада. На жаль, ще не внесені зміни до Конституції і немає такої одиниці, як об'єднана територіальна громада. Приділили увагу й програмному забезпеченню ARGIS, за допомогою якого розроблений містобудівний кадастр Закарпатської області. Це є сучасна технологія. В цій програмі є кадастри сусідніх територій, сусідніх держав. От як бачите, тут у нас фіксується, щоб ви глибину моніторингу зрозуміли, об'єднані територіальні громади з синім темним, які, як там у нас, які є наявні. Є об'єднані територіальні громади, які очікують на призначення перших виборів, це в ЦВК ми їх подали. Об'єднані територіальні громади, які отримали висновок про відповідність проєктів рішень Конституції. Другий етап доопрацювання перспективного плану паспортами громад і подання його згідно з чинним законодавством на затвердження Кабміну, а далі реалізація.